Вітаю вас! Я закон, який з 9 травня панує на всій Україні. Я до вас приїхав, відвідавши всі обласні центри України. Ура! От вам зараз. А якщо його не буде, ви знаєте, що вас буде чекати? Знаєте, що вас буде чекати? Все, але я вам зателефоную. Чому ви маєте телефонувати? Ви мені маєте то прислати на мою адресу, яка вказана тут. А також, по-перше, на мою домашню адресу, а по-друге, на мою адресу електронної пошти. Домовилися, я буду чекати. Все, дякую. Це із... Звертатися в міську раду, будь-який орган державної адміністрації, щоб ви мали цю відповідь. І все.